Сотні зруйнованих домівок та ще більше зруйнованих життів. Руський мір назавжди залишив слід по собі й тут, в Чернігові. Це історія міста та його захисників, які витримали освобождення російської армії. – 24 лютого – дата, яка змінила усю країну. Вже о 4 ранку вітання від братських народів почув і Чернігів. Ракети та авіабомби досягли своїх цілей. А вже за декілька годин підрозділи Збройних сил України вступили у вогневий контакт з противником. Відтоді місто почало свою боротьбу за існування. Ніхто не очікував, що в 21 столітті буде проводитись бомбардування території, будуть наноситись авіаційні ракетні удари. Взагалі, що буде розгорнута повномасштабна агресія. Звичайно, ми очікували, що таке може бути, тому що як військові ми прораховуємо всі варіанти, але підсвідомо ніхто цього не очікував. Ніхто не думав, що дійсно не вистачить стільки клепки в голові, щоб можна було наносити удари по мирному населенню, по містам, по тому всьому, що створювалося, що було створено для життя. І не вкладить в голові. Села на околицях Чернігова вже зустріли ворога, але його кількість вражає навіть легендарних військових. Саме так описують перші дні оборони Чернігова його захисники. Бої розпочалися раптово з перетину противним ворогом державного кордону України, але розпочалося воно з нанесення ракетних авіаційних ударів. Тобто вся інфраструктура, в першу чергу, це пункти постійної дислокації наших військових частин, по ним було нанесено ракетні удари. Це і Гончарівське, це і полк зв'язку. Тобто туди, де міг знаходитися особовий склад, було нанесено авіаційні удари. Серед підрозділів, що оточили місто, були освободітелі з Туви. Відстань від цього регіону Росії до Чернігова складає цілих 5,5 тисяч кілометрів. Заради чого земляки Шойгу долали таку відстань? Відповідь тільки одна – можливість безкарно по-звірськи бувати та катувати цивільне населення чужої країни. Шанс забрати із собою в якості трофеїв пральну машину, килим або навіть собачу будку. Натомість більшість з них були знищені, а ті, хто менше повірив у російську пропаганду, потрапив у полон. «Своїх не бросаємо» – саме цей лозунг щодня лунає з федеральних каналів Російської Федерації. Але кількість мобільних крематоріїв поблизу Чернігова, в яких своїх не бросали, каже інакше. Знаходимо їхні трупи, знаходимо їх небагато, тому що, як нам пояснюють місцеві, наприклад, на ближніх селах був крематорій, який працював, тобто вони спалювали своїх загиблих, вони просто спалювали. Вже в подальшому під час втечі панічної, те, що вони не встигали, то тих ми знаходимо, так, є такі факти. Не дивно, що саме ці підрозділи творили жахливі речі як в Чернігівській, так і в Київській областях. У 2020 році Республіка Тува була найпершою за кількістю вбивств на душу населення в Росії, а в 2019 році найбіднішою. Генерали російського генштабу знали, які елітні підрозділи вони відправляють сюди. Від 45 до 50%. Це вони втратили. Це підтверджені дані, ті, що маємо ми, виходячи з перехватів, з розшифрування їхніх документів тощо. Якби сильно із уст Соловйово-подібних не співали про саму сильну, побут, в якому жили російські солдати, краще за все демонструє справжній стан справ армії освободітелів. В одній кімнаті росіяни розгорнули штаб, пральню, перукарню та вбиральню. Воєнна політична обстановка, інформативна табличка також з помилкою. Все ж таки етнічний та вже звичний спосіб існування не так просто сховати за буквою Z. Тактика війни російської армії незмінна з часів чеченських війн. Ось так російська армія, наражаючи на небезпеку цивільних, ховає свою бронетехніку за житловими будинками. Друга армія, це вони її створили, що вона друга армія. Ми побачили, що вона є друга армія, напевно, по кількості. Да, оснащення є, але воюють не кількістю, воюють умінням. І наша армія, яка набагато менша, в десятки разів, яка менша, вона показала, що якщо ти захищаєш свою державу, якщо ти захищаєш свою домівку, своє село, своє місто, то ти більш заряджений на перемогу, ніж той, який прийшов, щоб захопити, якого в голові одно вкрасти, намародерити тощо. Тобто будь-яка мораль відсутня. В даному випадку це показало, що це не друга армія, це якась там 102, там 402 тощо армія світу. Я думаю, що десь, якщо їх поставити після, не намагаючись там когось принизити після африканських племен, це буде якраз їхнє місце на даний момент. За час повномасштабного наступу Вторая армія міра втратила майже 20 тисяч особового складу, чим вже відкрила секрет геніальної військової стратегії – знецінення людського життя. Наступ на Чернігів не був виключенням. Цю тактику вони використовували і тут. Противника можна оцінити одним словом. Словами
ті, які сказав Жуков ще в 41-му році, баби ще нарожають. Скажімо так, почуття чи відчуття збереження свого особового складу, воно в них відсутнє. Тобто до свого навіть особового складу він відноситься так, як до маси, до бидла, тощо, типу, що ці загинуть, бо прийдуть інші. Все. Тобто орки, одне слово, цього достатньо. Матері російських солдатів, мабуть, і можуть народити ще, тим паче, якщо сини ніяк не можуть повернутися з навчань. Однак, можливо, існує шанс на те, що після тотального розгрому як міфу, так і Второї армії міра фізично, матері добре подумають перед тим, як відправляти своїх дітей на вірну загибель. Невеличка демонстрація того, як зараз виглядає сучасна Росія. Покинута техніка та довкола болото. Саме так виглядає їх країна на початку війни з Україною. Сподіваємося, що санкції, які зараз введені проти Російської Федерації, доведуть цю картину до омріяного кінця. Битву за Чернігів виграно. Наступ Орди зупинено принаймні зараз. Водночас на політичному фронті за кордоном, який стільки років нагадував демілітаризовану зону, почалися перші за довгий час відкриті бої з імперією зла.